Воїнам, які побували на війні, нелегко жити з тим, що бачили. Самі військові розповідають, футбол відволікає, допомагає розслабитися, сприяє зміцненню бойового товариства. Це велика реабілітація особового складу. От, хлопці віддихають, працюють. Це дуже велика подія. І благодаря тому, що він... І завдяки тому, що він бачить тих самих хлопців, з якими він воював, але зараз він вже бачить на футбольному полі, йому набагато простіше адаптуватися до мирного життя, соціалізуватися. Це класно, це працює, це показує, що такі чемпіонати треба проводити і як можна частіше. Подібні турніри проводять з 2016 року, але цього разу регламент змагань змінився. До участі долучили і військових, які ще не проходили службу у зоні бойових дій. Між собою змагатиметься 9 команд з Миколаївщини, ще 2 з Одещини та Кропивницького. Президент обласної федерації футболу каже, приймати регіональний турнір – велика відповідальність. Втім, жодних складнощів з організаційними питаннями не виникло. Для нас це звичайне діло. Для нас це звичайна справа, тому що ми постійно організовуємо змагання. Але тим не менш, звичайно, своя специфіка є. І ми раді, що всі військові частини відгукнулися на пропозицію. Є команди, є бажаючі грати. Для нас немає нічого складного. Регіональна частина чемпіонату триватиме до початку жовтня. Найкращі 3 команди зіграють у фінальній частині, яку прийматиме Київ. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.